вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Цієї доби працівники швидкої 433 рази виїжджали на виклики по області і 175 разів їх викликали у Тернополі. В основному до швидкої звертались люди із підвищеним тиском і температурою. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, травмованих не було. Загалом за ніч по місту госпіталізували 13 осіб. Кабінет фізики і спортивно-оздоровчий комплекс відкриють сьогодні у Шумському навчально-виховному комплексі представники програми «USAID Добре». Про це нам телефоном повідомив координатор Українського кризового медіа-центру Михайло Тьомик. Сьогодні у Шумській ОТГ відбудеться відкриття кількох одразу громадських активностей. Зокрема, в рамках підтримки децентралізаційної програми «USAID Добре», ОТГ відкриє фізичний клас, обладнання для проведення дослідів і проведе презентацію, як тепер діти вчитимуться в школі на сучасних, власне, оцих апаратах, атрибутах. Також під час заходу відбудеться відкриття центру спортивного майданчику, а також в рамках програми «Добре» для КНАПу об'єднаної територіальної громади закуплене обладнання, завдяки якому можна буде знімати інформацію, як відбитки пальців, електронний підпис, робити фотографії і передавати оці дані для створення власне закордонних паспортів, зокрема. Зазначив, програма «USAID Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність, діє 5 років. Її започаткувала міжнародна організація Global Communities, фінансує Агентство США з міжнародного розвитку. І далі до новин спорту. Сьогодні о 14-й годині на стадіоні, що у гідропарку у Тернополі, відбудеться футбольний поєдинок між командами ТНЕУ і Тернопільпедуніверситет. Матч проходитиме під час чемпіонату України з футболу серед студентів. Про це нам телефоном повідомила директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Велике тернопільське дербі, яке відбуватиметься серед нашого Тернопільського економічного університету і педагогічного університету. Знаємо, що команда економічного університету є досить молодою командою, яка вперше виступатиме на чемпіонаті України серед студентів. Педуніверситет один з лідерів вже протягом близько 10 років являється, адже знаємо, що має велику історію за собою, адже вони ставали і чемпіонами Європи серед студентів, і бронзовими призерами. Серед досвід хороший, тренер з хорошим досвідом і з навичками, і неодноразово доводив команду до золота і призів чемпіонаті України серед студентів. Вони представляли нас на чемпіонатах Європи, в тому числі багато студентів брали участь в збірній команді України серед студентів. Досягали навіть золото всеукраїнської універсіади. От цьогорічна команда теж досить амбіційна, оскільки з двох матчів здобули дві перемоги. Думаю, що і цікавить мені те також, що зараз у складі педагогічного університету грає Дмитро Познанський, який є лідером серед бомбардирів за підсумками трьох турів. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині потеплішає. Впродовж дня буде сонячно, без опадів. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці 12-15 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 19-21 градусу вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. За її словами, тепло протримається в області до завтра. З 1 листопада температура повітря почне поступово знижуватись і сягати 13-14 градусів з позначкою «плюс». І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 8:30. Побачимось!